Сьогодні ночі в Барановки, Валевськи, в Житомирі, в Бірдіщеві дзвонять невідомі людям похилого віку, ну і не похилого віку, і враховуючи їх, психологічний стан ваша. Дитина в міліції, вона скоїла ДТП. Терміново принести гроші віддати таксисту, терміново дайте 3-4 тисячі по терміналу туди, і люди на це йдуть. Я вас прошу, от, користуючи ці нагоди, ви зверніться до всіх людей нашої області. Якщо до них знаходять такі телефони, дзвонки, нехай одразу вони дзвонять на 102. Міліціонери, якщо набивати будуть стрілки і питають, дайте. Кошти на то на то вони будуть звільнені. Як я сказав попередньо, будуть звільнені і їхні і будуть направлені до суду. Я хочу, щоб ви до населення Житомирщини по даному питанню звернулися.